Ця черга зібралась в одному із найбільш густонаселених житлових мікрорайонів обласного центру. Люди прийшли цілими родинами, а хтось із документами родичів, щоб отримати допомогу від держави. Продуктові набори, що придбані за кошти державного бюджету. Вона надається жителям відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 328 від 20 березня 2020 року про деякі питання забезпечення населення продовольчими товарами тривалого зберігання в умовах воєнного стану. Відповідно до програми президента по забезпеченню населення воюючих областей продуктовими наборами довгострокового використання, це кава або чай, ви бачите. По-друге, печиво. По-третє, соняшникова олія. Так, далі тушонка, далі борошно. Цукор, молоко, або в даному випадку це згущене молоко, яке перераховується в відповідному еквіваленті, а також крупи. Це один набір. Додатково борошно, додатково макарони і додатково тушонка, тому що в цьому наборі у нас лише одна банка, передбачено від 2 до 2,5 кілограм повинно бути в кожному пакеті тушонки. Також згущене молоко додається до тих обсягів, які визначені постановою Кабміна. Всередині приміщення всі продукти вже пофасовані. Гігантську працю їх сортування і пакування виконали жителі сусідньої Полтавщини. Це область, яка на час окупації території Сумщини стала прихистком, куди вивозили людей через транспортні гуманітарні коридори, звідки до нашої області почали надходити перші вантажі з ліками і харчами. І до сьогодні полтавці – надійні друзі і партнери, говорять посадовці обласної військової адміністрації. Це продуктові набори, які було сформовано для нас визначеною Полтавською обласною державною адміністрацією. В області вже розпочалась видача продуктових наборів, які формувала Сумська обласна військова адміністрація за рахунок гуманітарної допомоги, яка до нас надходила. Вона надходила як з-за кордону, так надходила сформована іншими військовими адміністраціями. Це і Тернопільська, і Волинська обласні державні військові адміністрації, які допомагали Сумщині. Коли Сумщина знаходилась частково під окупацією, коли тут були російські війська, відбувались бойові дії, формувались ці набори і привозили спочатку в місто Ромни, куди можна було довести залізницею, потім після звільнення, повного звільнення Сумської області, такі набори приходили до різних районних державних адміністрацій, які далі розподіляли через громади. Станом на сьогодні у нас сформовано 74,5 тисячі продуктових отаких продуктових наборів. Це повні набори, які передаються всім районним військовим адміністраціям та Сумській міській раді. Тобто це та гуманітарна допомога, ті продуктові набори, які закуплені за кошти державного бюджету по програмі президента України. Це стратегічний запас, ще раз наголошую, це стратегічний запас не для поточного споживання, а на випадок будь-якої там непередбачуваної чи, там, не дай Боже, надзвичайної ситуації. Ці набори розподіляються на військові держави, державні адміністрації і на Сумську міську раду. І далі потім вони передаються органам місцевого самоврядування, які здійснюють таку роздачу. В місті Суми буде 3 точки видачі в 3 школах. В одній з них ми зараз тут знаходимося. Додатково Сумська міська рада повідомить. Ще романтика. Да. Пізніше буде романтика. Всі отримають ці продуктові набори. В першу чергу це сім'ї, де є діти з інвалідністю, це сім'ї, де є полусироти чи сироти, малозабезпечені сім'ї, далі вже всі люди з інвалідністю, потім пенсіонери. Ми будемо йти таким шляхом, спочатку соціально там найменш захищені, соціально незахищені верстви населення, потім буде видаватись уже всім, тому, будь ласка, не треба там створювати якісь там черги чи ажіотаж, всі отримують ці продуктові набори. Важливо мати з собою документи, які підтверджують особу, мати з собою ідентифікаційний код для того, щоб був реєстр і облік отриманих продовольчих наборів. Якщо людина сама не може отримати, то вона передає свої документи, і людина, яка отримує, приходить із власними документами. Тобто, якщо отримує на якусь іншу особу, то приходить з 2 комплектами, з власним і з комплектом документів тієї особи, на яку отримує даний продуктовий набір. Посадовці акцентують, після звільнення Сумщини військові і тероборона тримають в полі зору кордон, а цивільні органи влади працюють, щоб налагодити мирний процес життя в умовах війни.
Цей продуктовий набір було сформовано відповідною постановою Кабінету міністрів. Тут є весь необхідний баланс і запас продуктів харчування на місяць, просто досвід і тих населених пунктів, які на Сумщині були під окупацією, досвід, на жаль, і Маріуполя. Це негативний досвід багатьох оточених міст, коли у людей не вистачало їжі, не було реально можливості вийти просто з дому, не те, що сходити в магазин, коли на вулицях стріляли, вбивали мирних людей, не було можливості фактично, що не було чого їсти. Тому такі набори, держава прийняла рішення зробити такі набори, сформувати їх, закупити і роздати людям безкоштовно, для того, щоб гарантовано у кожного був такий незгораємий, якщо можна сказати, такий запас продуктів і якраз продуктів першої необхідності. Тому ми дякуємо сьогодні президентові, уряду, всім, хто працював. Дуже вдячні мешканцям Полтавської області, тисячі волонтерів в Полтаві, на Полтавщині працювали півтора місяці з тим, щоб сформувати ці набори. Це труд, кошти державного бюджету, але душа і труд наших сусідів Полтавської області. Ми дуже дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації, дякуємо простим мешканцям Полтавщини за те, що вони вклали свою душу і внесли свій вклад в допомогу нашим простим людям Сумщини. Тобто цей такий набір від держави і від людей для людей. Цей набір повинен бути вашим стратегічним запасом. Тобто ми дуже просимо не використовувати його відразу для поточного споживання. Хай цей запас на всяк випадок зберігається в вашій родині. Ми віримо і сподіваємося, що все буде гаразд, але на випадок різних непередбачених обставин у вас повинен стратегічний запас. Щодо ситуації з пальним, вона в усій Україні все ще на рівні найбільш проблемних. Голова Сумської обласної військової адміністрації коментує наступне. Ситуація з пальним на заправках. Да. Ситуація складна насправді по всій Україні. Ви бачите, що постійно ворог Росія атакує і нафтопереробні заводи, і термінали зберігання, це і порти, це і нафтобази по всій Україні. І через це, на жаль, є дефіцит в країні паливно-мастильних матеріалів, бензину. Ми це останні там три доби дуже чітко спостерігаємо у нас на Сумщині. Сумщина, дякуючи моїм заступникам, там до нас, мабуть, до останніх докотилася ця хвиля дефіциту. У нас були завезені запаси в область, вони знаходилися на автобазах, знаходилися на заправках, і ми десь на тиждень пізніше на собі відчули цю нестачу. Зараз працює уряд, працює Офіс Президента спільно з нашими закордонними партнерами, з тим, щоб завозити, і вже завозиться пальне з-за кордону, але, на жаль, ми знаємо, що є різні колії, є залізничним транспортом складно завозити, це автомобільний транспорт, просто дуже ускладнена логістика, і ту кількість, необхідну кількість палива, яка треба в країні, неможливо швидко забезпечити автомобільним транспортом. Плюс і питання є по ціні, бо завозиться з-за кордону, за кордоном інша ціна, і ми очікуємо те, що паливо, на жаль, буде дорожчати, тому що стоїть вибір, або взагалі не мати пального, або завозити його з-за кордону, але воно буде коштувати дорожче, тому що це європейські ціни, європейські виробники. Ми розуміємо, що якість буде європейська вища, але, на жаль, ціна теж буде вищою, але наша найголовніша задача – це зробити так, щоб хоча б це паливо було, хай буде трошки вища ціна, ніж ми до цього звикли, але це війна і такі умови, коли ми, на жаль, не можемо дуже оперативно на це впливати, але всі працюють над тим, щоб максимально забезпечити потребу і економіки, і населення в пальному. І десь через тиждень ми очікуємо, що вже почнуть надходити такі достатні партії для регіону, щоб забезпечити хоча б мінімальну потребу. Якраз користуючись нагодою, звертаюся до всіх автовласників мінімально використовувати паливо. Я розумію, що в когось воно десь може бути в запасі, але все одно треба економити і без потреби не їздити власним автомобілем, більше користуватись комунальним транспортом для того, щоб просто в принципі економити паливо в державі. Як треба економити воду, бо це ми можемо собі дозволити купити, але це ресурс, який вичерпний, так само і паливо, це вичерпний ресурс, який необхідно зараз, на жаль, економити. Одразу після звільнення територій області головним стала робота з розмінування та проведення посівної кампанії. З цим впорались, говорить керівник військової адміністрації.
На початку посівної аграрії запланували засіяти 45% від тих площ, які були засіяні в минулому році. На жаль, нас ця ситуація дуже засмутила і не задовольнила. Ми активно вели роботу, Тарас Рович якраз координував цей напрямок. Нам вдалося засіяти не 45%, як планували аграрії, а спільними зусиллями ми засіяли 92% від тих площ, які були засіяні минулого року. Залишились лише прикордонні території, на яких реально небезпечно виїжджати. Сьогодні одні підприємства допомагають іншим, тому що багато техніки з прикордонних господарств було просто вкрадено, вивезено на територію країни-агресора в Росію. Тут допомагали їхні колеги. Коли вчорашні конкуренти стали сьогодні партнерами, допомагають один одному. Була проведена робота з банками, була проведена робота з постачальниками палива, паливо завозилось, кредити надавались банками для того, щоб аграрії змогли придбати для себе все необхідне. Це не тільки паливо, це і посівний матеріал, це і засоби захисту, це і добрива. Але Сумщина, виходячи з тієї ситуації, яка складалась із тих прогнозів, які були, ми, в принципі, рівно вдвічі збільшили ті площі завдяки такій активній, злагодженій роботі спільно з аграріями. Значить, ми будемо з врожаєм і будемо з продуктами харчування. Чи вистачить державної гуманітарної допомоги для всіх жителів Сумщини? У нас організованими гуманітарними коридорами евакуювали Сумської області близько 85 тисяч людей. Загальна кількість людей, яка під час бойових дій виїхала з території Сумської області, близько 300 тисяч людей. Зараз, звичайно, вже, мабуть, половина з них повернулась, і десь 1150 людей не знаходиться сьогодні, знаходиться поза межами Сумської області. А в нашу область скільки приїхало? Всього близько 4 тисяч внутрішньопереміщених осіб знаходиться на території Сумської області. Всього таких наборів буде 550 тисяч. Тобто більшість мешканців Сумської області отримують такі набори. Якщо є сім'я, в якої є всі працюють, є відповідні доходи, то вони і здатні самі закупити такі продуктові набори. Але більшість, як ми бачимо, що гарантовано половина мешканців Сумщини, в тому числі і переселенці, які переїхали на Сумщину з інших регіонів, будуть отримувати ці продуктові набори. Є багато людей, які виїхали і не знаходяться тут у нас в Сумах, вони отримують такі набори за місцем перебування. На обласному рівні створені 5 гуманітарних штабів, які займаються як гуманітарною допомогою, так і розповсюдженням цих продуктових наборів. Іде окремий облік, але задіяні одні ті ж самі структури. Так само на рівні міста Суми. Тобто і процес роздачі почався не тільки в місті Суми, а й в цілому по області. Просто я закликаю, щоб правильно ми комунікували. Я звертаю зараз до мешканців всіх районів, всіх громад області бути в комунікації з керівниками громад, з керівниками районних військових адміністрацій. Слідкуйте за оголошеннями. Подібні процеси вже розпочались або найближчим часом також розпочнуться в ваших містах, селищах. Тому що це загальнодержавний проєкт і він покриває всю територію області. Ми розподілили ту кількість, яку зазначив Дмитро Олексійович, пропорційно до населення районів, і всі отримають десь приблизно із розрахунку на 50% жителів відповідних районів і громад. У Сумах видачу продуктових наборів для зручності жителів розподілили по мікрорайонах. У першу чергу запрошують їх отримати сумчан пільгових категорій. Особисті дані кожного відвідувача вносять до єдиної бази, формуючи реєстр. На Сумську міську громаду передбачено близько 130 тисяч наборів. Ми розуміємо, що населення громади – це 250-260 тисяч, якась частина дійсно мігрувала, хтось повернувся, і тому все-таки 50% громади будемо надамо. І, як сказав Дмитро Олексійович, що дійсно видамо тим категоріям, які соціально незахищені, вперше, або більш потребують. Якщо буде залишатися, будемо визначати спільними нарадах або категорії, які ми будемо давати. Якщо залишиться якась кількість наборів, тоді вже будемо давати без категорії. 5200 наборів зараз вже розходяться на пунктах видачі, 8 тисяч наборів сформованих вже повністю відповідають вимогам постанови і знаходяться вже в іншому центрі видачі, я думаю, вже сказали де, і ми плануємо наступному тижні почати видачу першої особам з інвалідністю першої та другої групи. Додатково також від військової адміністрації вже завезені були товари для формування нових наборів, відповідно, так як Тарас Дорогович казав, нових наборів вже близько на 25 тисяч наборів, вже в принципі група деяких товарів менше, але будуть ще додатково йти поставки, і ми
почнемо вже паралельно під час видачі завозити товари в інші пункти видачі. Одна особа, один набір. Тобто, якщо людина вже внесена, і якщо вона є такі особи, які мають дві категорії, наприклад, і внутрішнє переміщення, і інвалід першої групи, вона отримує по якійсь одній категорії, так, ми будемо видавати особи з інвалідністю. Але якщо вона прийде і вже отримала як ВПО, наприклад, в цих закладах, то вже вона як інвалід першої групи не отримає, тому що ну, одна особа вже вона отримала все. Це треба теж чітко розуміти, не створювати ажіотаж, наборів буде вистачати, будемо формувати. Це процес такий буде довготривалий. Цей тиждень, другий, бачите, вже третій тиждень вже розписаний. І ще будуть іще додаткові тижні, які ми будемо по мірі, як кажуть, постачання товарів, будемо формувати. За словами міського голови, відповідно до затвердженого порядку формування таких пакетів, дофасовують перелік, додаючи продуктів з тих гуманітарних вантажів, які надходили до Сум від волонтерів та територіальних громад з центру і заходу України. В Курському мікрорайоні це 7 школа, в 12 мікрорайоні це у нас 10-12 мікрорайон, це у нас 23 школа, і також 10 школа – це центральна частина нашого міста. І ще додатково буде додатковий пункт – це молодіжний центр «Романтика». Також там буде з наступного тижня відповідна допомога видаватися. Це вже, можу сказати, це третій у нас вже третя видача гуманітарної допомоги, така масово організована, тому що перша це було 3,5 тисячі наборів, які сформовані були в соцзахисті, і всі незахищені верстви населення, які в першу чергу потребували цієї допомоги, вони отримали їх ще 1,5 місяця тому. Потім ми зробили, ця допомога також була нашій Тернопільською громадою нашому місту і нашій області, це видача була дітям війни. Ми також це організовували саме по мікрорайонах, і також всі, майже всі діти війни отримали, ті, хто залишилися в місті Суми, отримали цю гуманітарну допомогу. Зараз формується реєстр. Формується реєстр, саме ви бачите, що можливо не дуже швидко просувається черга, тому що люди приходять з відповідними документами, все роблять працівники соцзахисту і працівники освіти, їм допомагають в цьому, але вони одразу заносять в базу даних і формують реєстр. Реєстр формується для того, щоб при наступній видачі, тому що ми зрозуміло, що отримують перший транш, ми отримують всі по відповідно категоріям, кому в першу чергу це необхідно, і хто мають складні житлові умови і складні фінансові умови, може, чому не видавали раніше. Чітко по постанові Кабінету міністрів ми не можемо видавати окремо якийсь продукт з цієї гуманітарної допомоги. Ми можемо видавати тільки повністю сформований, Тарас Григорович сказав, що доформували тим, що було, і потім уже зараз видаємо. Тому, коли завозилися, дійсно завозилися десятки тонн продукції, ми отримали її вагонами, ми завозили її в склади, знайшли склади, ці склади під охороною, там сухі, гарні, нормальні склади. І зараз з них саме вивозяться вже сформовані пакети, вивозяться і доформуються, і вже повністю в такому обсязі видаються. Дуже велика подяка це от нашим закладам освіти, які наші освітяни, які долучилися, як от саме полтавчанам Дмитро Олексійович казав, що вони зробили свою частину роботи. Але ми, як Сумська міська рада, наші працівники Сумської міської ради, це і освіта, і культура, і відділ молодь, які дофасовували. Це і волонтери, які приходили, і, як кажуть, спортсмени, які з закладів спортивного заходу, які ж приходили, який об'єм. Тобто один набір – це близько 10 кілограм. Враховуючи 13 тисяч, це вже яка це вага, який це труд. Тому всім велике дякую. І прошу, як кажуть, вже не залишати осторонь, тому що ми будемо ще вас залучати і завжди відкликатися на допомогу, тому що вона потрібна. Міський голова також радить відкласти набори продуктів тривалого зберігання, як то кажуть, про запас. Адже дефіциту продуктів і ліків наразі в області і в місті немає. Тому й радить людям залишити ці продукти як стратегічний запас. Треба цей набір робити, майже стратегічним, тому що зараз можна купити в магазині, можна купити на ринку. Ми місяць тому всім казали, хто повертається, везіть з собою продукти і складуйте їх в холодильник. Але не всі мають сьогодні такі фінансові можливості, тому сьогодні це допомога додається. Але для чого формується реєстр? Для того, щоб в майбутньому, якщо це, дай Бог, щоб цього не було потрібно, а якщо це буде, щоб це було дуже швидко, щоб всі розуміли. І, можливо, ми будемо робити це в наших місцях, де працюють наші соціальні працівники, щоб люди могли в будь-який день. Олександр Лисенко говорить про день, час і місце видачі безкоштовних продуктових наборів. Міська влада повідомлятиме жителям Сумської громади додатково.